«Музика на білих лапах» – так називається альбом, створений спільно пікардійською терцією та незрячими дітьми. 10 талановитих зірочок зі Львова і Дніпра, з Рівного та Миколаєва, з Івано-Франківська та Тернополя. Серед співаків і дніпрянка Марія. У дівчинки абсолютний слух, вона полюбляє Моцарта. Я мріяла про виступ в проєкті «Казка на білих лапах» з пікардійською терцією, з такими заслуженими людьми. Це такі 6 чоловіків, вони такі зірки світу, вони акомпанують те, що співають діти. А ось Олена зі Львова – всебічно розвинута дитина, займається плаванням і музикою, грає на бандурі. Було дуже легко, тому що вони надихають, вони всі позитивні дуже і надихають на роботу. Сьогодні я виконую пісню «Різдвяну». Організатори концерту вважають, це унікальне сценічне дійство, яке має змінити не одну людину і навчити бачити душею. Дітей відбирали до гурту на конкурсній основі. Основна вимога – вміти зворушити глядача. Старалися при відборі дітей давати перевагу не тільки вокальним даним, але й тому, наскільки кожна дитина текст поезії або текст власне різдвяної пісні пропускає через власне серденько. Дитяча безпосередність і незмінний пікардійський звук. Різдвяна казка, яка залишається в серці кожного, хто її почує. Незабаром новорічними піснями насолодяться мешканці столиці. Цьогоріч це остання зупинка пікардійської терції. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».